Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Все для кльову». Сьогодні я знаходжуся в рибоохоронному патрулі міста Одеси. Зараз тут в кабінеті, скажімо так, начальник рибоохоронного патруля Сергій Васильович. Я не знаю, як ваше прізвище. Циганок. Циганок Сергій Васильович. І прийшов сюди не просто так, а для того, щоб своє посвідчення громадського інспектора відновити. І от зараз це ми робимо. Взагалі-то в коментарях просили мене відновити роботу з рибоохоронним патрулем. Тож, Сергій Васильович, засвідчую, що така робота буде проводитися. І чекайте нових відео з рейдів не тільки з Дністра, Турунчука, а можливо навіть і Вілкова з Думая. Я думаю, що взаємодія з громадськістю – це одне з тих, що нам дозволить перемогти в деякій мірі браконьєрство, пояснити вимоги любительського промислового рибальства. І це дуже плідна буде співпраця. Я думаю, що всі ваші підписники на вашому каналі з часом будуть бачити нові сюжети і будуть самі дивитися, що робить рибоохоронний патруль, яка це тяжка робота. А то десь не розуміють люди, чим і як ми займаємося. А завдяки вам, я думаю, більш поширена буде наша співпраця. Дякую. Дякую. Все. І до нових співпраці. Да. Друзі, хочу вас познайомити з Русланом Олеговичем. Руслан Олегович, представся, будь ласка. Виконуючий, добрий день всім підписникам каналу. Виконуючий обов'язки начальника відділу охорони водних біоресурсів рибоохоронний патруль Одеської області. Так, і скажіть, будь ласка, ви відповідаєте за гарячу лінію Одеського рибоохоронного патруля? За гарячу лінію, гаряча лінія рибоохоронного патруля знаходиться в мене. Особисто? Так, особисто в мене, да, відповідальний за неї я. Щоб, ну, це така моя позиція, щоб знаходиться в матеріалі постійно, щоб розуміти, що відбувається в області, тому що не завжди вистачає часу їздити по всій області. Я часто їжу відрядження, виходжу на воду та в рейди з хлопцями, але не завжди це є можливим. Тому в мене є гаряча лінія, на яку люди дзвонять з будь-якими питаннями, які їх цікавлять. Тобто, що стосується одеських риболовів, то в принципі вони спілкуються з вами по гарячій лінії? Да. Всі, хто мені дзвонив, да, вони спілкували зі мною. Добре. Оперативність зараз гарячої лінії яка? Тобто вона дійсно гаряча? Чи вона... вона дійсно гаряча, тому що коли дзвонять люди, то в нас, якщо так, щоб проінформувати людей, 5 постів і ще оперативна група у нас є, яка вона прикомендована, вона може працювати по всій області. І мені ж люди дзвонять не тільки з Одеси. Люди дзвонять мені з Ізмаїльського району, там, з півдня, з будь-якого. Да. І тому зразу у нас є старші в рейдових груп, зразу я дзвоню старшому рейдової групи, і вони після на кожного мого звернення, якщо до мене звернулися люди, позвонили на гарячу лінію, вони повинні перевірити цю інформацію. І дуже часто у нас після того, як коли громадяни звертаються, ми зразу реагуємо. От тільки вчора от у нас в маяках. Яські, там у нас було звернення на гарячу лінію, хлопці відпрацювали і штраф браконьєра зловили. Добре. Витікаюче питання стосовно меж роботи Одеського рибоохоронного патруля. Одеський рибоохоронний патруль, раніше да, там було басейнове управління, Чорноморське управління, було якесь розділення повноважень, да, якась частина тільки внутрішньої водойми. До Чорноморському управлінню належала та там зона контролю відповідальності була це тільки Чорне море. То зараз Одеський рибоохоронний патруль відповідає за всі водойми Одеської області. І ще десь 2 роки назад нам віддали по адміністративним межам Одеської Миколаївської області половину Тільгульського лиману в контроль. Тобто по межах Одеської області? В межах Одеської області, так. Да. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ваші патрулі зараз от виходять в сторону Турунчука вверх, туди до, як завжди раніше, Тодора, Молдова, от туди? Виходять. Чи виходять там ми... є проблеми з погранцями? Ну, ми, у нас є план взаємодій. Ми писали листи на тактичне групування військ. Вони нам зараз, якщо раніше були проблеми, ми там начальник на нарадах постійно, там, де в військовій адміністрації збираються усі начальники,
Вони це обговорювали з морською охороною, з прикордонниками. Зараз ми написали листи, і туди нас без. Ми беремо відхід по телефону, ми їх інформуємо. І в зоні контролю, наприклад, якщо брати територію, про яку ви кажете, це 25-й у нас прикордонний загін, ми з ними взаємодіємо, а вони нас пускають. Добре, скажіть, будь ласка, ви читаєте риболовні пабліки, може... В мене є, якщо я не помиляюсь, називається «Рибалка на Дністрі» в Фейсбуці, група, я підписаний. Я читаю. На все кльово ще не підписалася, так? Да? Ще не підписався. Зрозуміло. Я вже вчора дивився відео, там відео багато, треба ж всі передивитися. Ага, я зрозумів вас. Тож, деякі риболови запитують стосовно вилову рака. Дивіться, у нас вилов рака регулюється виключно науковою установою. Так. Ну, не вилов рака, а те, що ми називаємо, да, період. Період заборони. Період заборони, так. На даний момент у всіх водоймах України, окрім Одеської області, заборона знята. У нас заборона ще є. І тобто... в Дунаї, і в басейні річки Дністр заборона ще є, і ми чекаємо листа. Це залежить від того, що в Одеській області це південь, у нас інша, там, от навіть рибопродуктивність у нас там вища, і те, що у нас більше сонячних теплих днів, там рак частіше, там, у нього проходить линька, нерест, тому заборона продовжена. Я вас зрозумів. Да. Коли, дивіться, щоб ваші підписники розуміли, коли нам наукова установа офіційного листа пише, що все, заборона там з точною датою, коли науковці вирішать, подивляться, проведуть науково-дослідні лова і скажуть, що все, рак від нерести, линька закінчилася, все, можете ловити рака. Це буде у нас і в Фейсбуці, і на офіційному сайті. Тобто... Ну, я думаю, що Олександр Миколаївич, ми його теж повідомимо, і він вам розкаже. Да. Якщо є проблеми з гарячою лінією, якщо будуть якісь проблеми, вдруг, ну, мало ли що буває в житті, то пишіть в вайбер-спільноту «Все для кльову», ставте там геометку, хто, де, що і як. В принципі, я думаю, що Одеський рибохідний патруль буде переглядати нашу вайбер-спільноту і дивитися, хто там що скидає. Тож, якщо будуть питання, звертайтесь, ми завжди знайдемо спільну мову і все вам розкажемо. Ви були на каналі «Все для кльову», підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі на наших водоймах Одещини. Всього найкращого. До побачення.